якщо ми хочемо змінити такий нормандський формат, ми звертаємося до ООН. Робимо голосування і змінюємо. Неправда. Нормандський формат функціонує незалежно від рішень Організації Об'єднаних Націй. І тому його зміна не залежить від організації. Верховна Рада, а більшість Верховній Раді, скасувала повністю, тотально 100% переліку об'єктів стратегічної власності України, які було заборонено продавати, заборонено приватизовувати. Маніпуляція. Верховна Рада не дозволяла приватизовувати 100% об'єктів стратегічної державної власності. Наприклад, зараз досі заборонено продавати газотранспортну систему, метрополітен і заводи, що виробляють зброю для Збройних сил. Проект бюджету на 2020 год закладывают ресурсы на создание инспекторов, которые будут ходить и проверять, на том ли мы языке разговариваем, а штрафуют ли нас там в магазине. Маніпуляція. У бюджеті на 2020 рік справді закладено кошти на уповноважених із захисту державної мови, яких Королевська називає інспекторами. Втім, вони будуть контролювати працівників публічного простору, а не приватні розмови українців.